Ой, как я жалко, что не знала. Я подела свое платье эстрадное. На, это все красиво по-домашнему. Сейчас иди. Варбашит сон баширу доскин двиды шварца пухной. Вершлов не дур в дилам генев, венесфил тиркин зишлев. А в дым цуэн фарнизный швер, он едер весилис. Дерноманы зунзея тай, а маменю доси. Маме, зима до взізди ганцвелт, а їдеш, маме, ой, вейві битер вензіфелт, ірдав до Дайнкінгот, восір год зінок базіх, ой, вейві троєр касіс, вензі гітавек цугіх. In Wasser und Feuer wollt sie gelaufen für ihr Kind. Nicht halten sie teuer, das ist gewiss die größte Sünd. Oi, wie glücklich und reich ist der Mensch, was hat, was er schöne Matone geschenkt von Gott. А за навтички їдеш, маме, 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 майне. Верблік лахіз нохвія, маме, вендерскін, де в дефізі штелт. Вершолом віл нохвія, маме, золшайне навдервелт. Ун зол бомби смерні в чребні, і зір грести вунч. А мама вийде з кін золвацьким, у золзенді звонт. А їдеш, маме, зима до взізди ганцевелт. А їдеш, маме, ой, вейві битер мензіфелт. І рдав до вданькін год. Восір год зінок базіх, ой, веві троєр кисіс, вен зігітавек цугіх, ін вассер ун фаєр, вол зігілов му фарельгінд, ніж дгалкун зітаєр, досіс гівисти грести зінд. Ой, відліклих он райх із дерменчва згод, а за шейним атоне гішент фун год, а за таєр їдеше, маме.